Черкаське колесо огляду встановили вже в половину його зросту. Напередодні в парку «Сосновий бір» облаштували основну частину конструкції. Аби закласти фундамент, ще влітку втілили земельних робіт на 900 кубометрів та залили 400 тонн бетону. Загальна вага металевих конструкцій – 9 тонн. Що ж до оглядового атракціону, його діаметр сягне 30 метрів. На колесі розмістять 20 кабінок – закритого і відкритого типів. У кожній по 4 посадкові місця. Підсвітять паркову обнову понад 1500 ламп. Додам, новий атракціон встановлюють на місці старого аналогу. Той свого часу довелося демонтувати за висновком експертно-технічного центру. Після втіленого ними ще 2007 року аналізу підсумували, стонченість конструкції не допускає подальшу експлуатацію, а іржа зруйнувала майже 20% оглядового колеса. Відтак, ще влітку 2008-го міські депутати вирішили списати конструкцію з балансу, демонтувати і здати на металобрух. Виручені кошти використати на закупівлю нових паркових атракціонів. Повернути оглядову родзинку місту вирішили ще 5 років тому, але відклали ідею через революційні та воєнні події. Після довгих підготовчих робіт втілити її повністю планують вже прийдешньої весни. Різниця між старим колесом оглядом і новим в тому, що кабінки будуть закриті, в тому, що вони візуально будуть виглядати вже естетично і по-сучасному. Підпірні стойки, які будуть тримати це колесо огляду, були зроблені тоді з швеллера, а зараз вони зроблені з труб. Це, по-перше, естетично і набагато практичніше, щоб колесо огляду стояло довше. Те колесо було без освітлення, це колесо буде з освітленням, з підсвіткою LED-лампами кількістю 1700 штук.